9 десятиліть поспіль увесь світ зустрічає Різдво і Новий рік під ці, нібито прості, чотири звуки нашого українського щедрика. Це не тільки найвідоміша у світі українська пісня, а ще й для нас найдревніша. Перші писемні згадки про неї датуються 13 століттям. А з легкої руки подільського композитора Миколи Леонтовича, якому вдалося гармонійно поєднати класику і народні традиції, пісня з тріумфом стала світовим гімном Різдва. Мелодія нашої колядки «Щедрик» – це є одним з символів нашої держави, так само як пісня, так само як гімн, тому що дуже багато людей у світі асоціюють Україну власне завдяки «Щедрику», ідентифікують Україну завдяки «Щедрику». Кажуть, якби композитор Леонтович свого часу заявив авторські права на пісню, то став би багачем ще за життя, а його діти – мільярдерами. Але коли композитор аранжував цю надзвичайно простеньку дитячу щедрівку, а було це у 1902 році, він був бідним, як церковна миша. Мешкав на той час у невеличкому містечку Тульчин Подільської губернії. Він з маленької мелодії робить велике хорове полотно. Уперше за океаном «Щедрик» прозвучав у Нью-Йорку ще 1921 року. Тоді у прославленому Карнегі-Холл цей твір виконувала Українська республіканська капела під керівництвом Олександра Кошиця. До речі, напередодні цієї події сталася ще одна цікава історія, пов'язана із Хмельниччиною, без якої, можливо, світ і не знав би нашого «Щедрика». Уряд директорії вже зрозумів, що буде поразка перед наступом російських військ. І останні гроші, які залишилися в державній казні, Симон Петлюра, будучи в Кам'янці-Подільському, віддав Кошицю для того, щоб він їхав своїм хором в світ, за кордон, і прославляв Україну в такий спосіб. Показував всьому світу, що така нація є і така держава має право бути. Англійською мовою «Щедрика» почали співати із легкої руки ще одного українця – емігранта і працівника американського радіо. Українець Петро Вільговський, українець за походженням, який працював на радіо NBC в Америці, написав в 36-му році англійську версію цієї пісні. Ну і починаючи з 1936 року, коли вперше на радіо NBC прозвучала англомовна версія, «Щедрик» почав своє таке світове турне. Відтоді по усьому світі стало традицією в новорічну ніч під колядку дзвонів, а саме під такою назвою знають «Щедрика» за кордоном, відкорковувати шампанське, молитися Богу і загадувати бажання. Зараз по всьому світу лунає, і вже, мабуть, всі, ніхто вже не думає, що це українська її пісня, і всі сприймають її як американці американської, французи французької, німці німецької, тому що вона на всіх мовах світу, на цю мелодію є колядки поставлені. Наш «Щедрик» лунає також в американських мультсеріалах «Південний парк», «Сімейний чоловічок», у фільмах «Сам удома» та «Гаррі Поттер», а ще звучить під час запуску космічних шатлів, під переливи відомих фонтанів у Лас-Вегасі. Феномен «Щедрика» музиканти пояснюють просто. Воно у цих трьох нотах, як ви кажете, воно якраз є ця, це ніби початок чогось великого. Існує понад 100 варіантів аранжувань «Щедрика» – рок, поп, інструменталка, численні симфонічні варіанти, а ще «Щедрик», джаз і блюз. В Англії «Щедрика» називають «Новорічна серенада», в Латинській Америці – «Пісня великого часу» чи «Пісня бурхливого моря». Світова спільнота визнала «Щедрика» піснею 20-го століття, а Україну – країною пісень.